Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже відомий італійський соус болоньєзе, який використовують для приготування лазаньї та канелоні, а також він стане чудовим доповненням до спагетті. Тому, якщо ви такі ж поціновувачі італійської кухні, як і я, і бажаєте навчитися готувати смачний соус до пасти, це відео для вас. Готуємо! Для початку підготуємо овочі. Нам знадобиться одна досить велика цибулина або дві середні. Очищаємо її від шкірки та нарізаємо на дрібні кубики будь-яким зручним для вас способом. Я розрізаю цибулину навпіл, далі кожну половинку на тоненькі смужки і вже потім на кубики. Ще візьмемо 2-3 зубчики часнику для аромату. Його також необхідно подрібнити. Зручно спочатку трохи надавити на нього ножем і вже потім порізати на смужки, а далі на невеличкі кубики. Також візьмемо одну досить велику морквину. І, як ви вже, мабуть, здогадались, її також подрібнюємо на кубики. Ніяка тертка тут не знадобиться. Я нарізаю моркву спочатку на кружечки і далі подрібнюю на невеличкі кубики. Старайтесь моркву порізати якомога дрібніше, тоді ваш соус вийде більш однорідним. Також нам знадобиться 2-3 стебла селери. Її нарізаємо спочатку на тоненькі полоси поздовж разом із зеленими листочками, які також підуть в соус, а далі подрібнюємо на кубики. Тепер на добре розігріту сковорідку вливаємо трохи оливкової олії і викладаємо сюди нарізану цибулю разом із часником. Розрівнюємо по поверхні сковорідки та обсмажуємо на нагріві плити трохи вище середнього до рум'яного кольору. Не забуваємо в цей час цибулю періодично помішувати, щоб вона не підгоріла. Як тільки бачимо, що цибуля вже гарно підрум'янилась, одразу викладаємо сюди нарізану моркву та селеру. Перемішуємо все і обсмажуємо на такому ж нагріві плити до підрум'янення моркви, приблизно хвилин 5. Також періодично помішуйте і за необхідності підливайте ще олії, якщо бачите, що сковорідка суха. Через 5 хвилин овочі вже гарно підрум'янились. Тепер викладаємо до них 600 г фаршу. В оригінальному рецепті використовують яловичину, а краще навіть телятину. Я сьогодні буду використовувати свинину. Фарш необхідно об'єднати разом з овочами, і щоб він не комкувався при обсмаженні, як тільки виклали його на сковорідку, одразу починаємо розділяти його лопаточкою. Тим самим ми розбиваємо крупні грудочки фаршу і готовий соус вийде більш ніжним та однорідним. Обсмажуємо фарш з овочами на нагріві плити вище середнього, до повного випаровування з нього рідини. В цей час періодично його помішуємо та не забуваємо розбивати крупні грудочки лопаткою. Як тільки бачите, що рідина з фаршу повністю випарувалась, обсмажуємо ще декілька хвилин, щоб він встигнув трохи підрум'янитись. Тепер вливаємо сюди 60 мл червоного сухого вина і все гарно перемішуємо. Обсмажуємо буквально хвилину-дві, щоб вино гарно прогрілось і весь алкоголь з нього випарувався. Вино обирайте якісне та натуральне, без барвників та домішок. Далі вливаємо сюди 600 мл очищених томатів у власному соку. І одразу лопаточкою чи ложкою трохи розчавлюємо томати, тим самим злегка їх подрібнюючи на менші шматочки. Тут також можна використовувати свіжі томати, попередньо зробивши на них надрізи хрест-навхрест, обдати їх окропом, зняти шкірку і злегка подрібнити. Можна взяти подрібнені томати типу томатний соус пасата, або використати томатну пасту, злегка її обсмажити і розвести кип'яченою водою до стану соусу. І додаємо сюди сіль, 2 чайні ложки або за смаком, чорний мелений перець, пів чайної ложки, 1 повну чайну ложку солодкої меленої паприки, мускатний горіх на кінчику чайної ложки та пів чайної ложки сухого меленого базиліку. Можна додати свіжий, попередньо його подрібнивши. Перемішуємо до однорідності. Якщо томати попались кислі, можна додати сюди 1 або 2 чайні ложки цукру, щоб збалансувати смак соусу. І якщо ви бачите, що мало рідини та щоб соус не вийшов сухий, то на цьому етапі додайте сюди ще 1-2 черпачки овочевого або м'ясного бульйону. Тепер знижуємо нагрів плити майже на мінімальний. Я ставлю на 3 з 9 і тушкуємо соус під закритою кришкою мінімум 45 хвилин.
А взагалі італійці тушкують його 2 години, тоді він виходить дуже яскравим, з насиченим смаком. Через 45 хвилин знімаємо кришку і вливаємо сюди 60 мл густих жирних вершків. Гарно все змішаємо до поєднання і прогріємо соус ще декілька хвилин, довівши його до кипіння. Далі вимикаємо плиту і даємо соусу хвилин 10, щоб він настоявся під закритою кришкою. А поки можемо відварити спагетті. В киплячу підсолену воду викладаємо необхідну кількість спагетті з твердих сортів пшениці. Відварюємо згідно інструкції на упаковці до стану альденте. Це коли спагетті майже готові, але ще трошки твердуваті і не розвалюються. Як тільки спагетті зварились, одразу вимикаємо плиту і зливаємо з них всю воду. Я відкидаю їх на сито і одразу повертаю в кастрюлю. Тепер заправляємо їх оливковою олією або додаємо сюди шматочок вершкового масла та гарно все змішаємо. Можна лопаткою або накрити кастрюлю кришкою і гарно їх потрусити, поки масло повністю не розтопиться. Все готово, можемо подавати на стіл. Викладаємо спагетті на тарілку і щедро заправляємо їх нашим неймовірно смачним соусом болоньєзе. Зверху натираємо сир пармезан, який ідеально доповнює цю страву. За бажанням можна ще прикрасити гілочкою свіжого базиліку. Сказати, що це неймовірно смачно, це нічого не сказати. Тут необхідно самим приготувати та спробувати. Я впевнена, що ви полюбите спагетті з цим неймовірним соусом і будете їх часто готувати. А ще такий соус використовують для приготування італійської лазаньї та як начинку до канелоні. Це такі макарони у вигляді великих трубочок. Чесно, я великий шанувальник італійської кухні, і хоча майже всі їхні страви дуже калорійні, але ж які вони смачні. Є в них якась родзинка, та й інколи можна себе побалувати. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтесь. Буду вам дуже вдячна. Готуйте з душею та любов'ю, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. До зустрічі!